часто виникають питання, який головний бог в пантеоні рідовірів язичників. Одні називають головним богом рода, інші називають Сварога. Сварог, як всебог, який створив наш Всесвіт, право може називатися головним богом, всебогом, і який якраз і створив і нашу землю, і своїх дітей, богів, онуками яких ми являємося. Тобто ми є проявом Бога на землі. Читайте дослідників рідної віри. Я рекомендую читати Володимира Шаяна, який написав декілька студій про Сварога, про Світовида, про Перуна. В студії про Сварога він докладно проводить аналіз, чому він, Сварог, є головним богом. Лінгвістичний аналіз, філологічний аналіз порівнює з богами з арійського спрямування, буддійськими, з Індії.